Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 7 дітей. З них 6 хлопчиків та дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 700 грам, найменша – 2 кілограми 800 грам. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. Сьогодні вночі на службу 102 надійшло 39 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили 27 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні з 10 до 18 години буде призупинено водопостачання на деяких вулицях міста у зв'язку з проведенням планових робіт. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, вода буде відсутня на вулицях Залізняка, Лісогринівецька, Панаса Мирного та Кармелюка. У Хмельницькому відкрилася нова філія відділу розрахунків з населенням контрольно-сервісного центру міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Про це повідомила прес-секретар Анна Помаранська. За її словами, філія обслуговуватиме жителів південно-західного мікрорайону міста і знаходиться за адресою вулиця Інститутська, 6. Флешмоб «Вишиванка. Одяг вільних» відбудеться у Хмельницькому. Про це розповіла заступник голови молодіжної громадської ради зі студентського напрямку Анна Левшун. За її словами, відбудеться флешмоб сьогодні о 17:00 на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки, оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на 3 тиждень травня. Цьогоріч це співпало із святом, із Днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства. До заходу планують залучити 500 учасників, розповідає Анна Левшун. Також сьогодні планується перегляд документального фільму «Вишиванка. Спадок нації» у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Початок сеансу о 19:00. Гурти «Скай», «Танок на Майдані Конго» та «Оторвальд» – головні хедлайнери цьогорічного фестивалю «Rock and Boog» у Хмельницькому. Про це розповів начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, триватиме фестиваль з 24 до 26 травня в парку «Молодіжний», що на березі Південного Бугу. «Rock and Boog» у нас зростає в масштабах, тобто у нас 3 сцени, біля 40 гуртів. Концерти на великій сцені, концерти на другій сцені, сцена діджейська, гарні фудкорти, багато гарної української музики, гості з Швеції та гості з Італії. Тобто ми продовжуємо «Rock and Boog» робити в форматі міжнародного, маємо 2 гурти, один з Італії, інший з Швеції, тому запрошуємо усіх. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!